прямо біля обласної адміністрації. Ось тут всі органи влади. Обласна адміністрація, обласна влада, все тут. А і що ви тут бачите? Нормально, нормально. Стояти! Хто такі? Стоять! Тримать! Тримать! Нікуди не відпускати до приїзду міліції! От! Ганьба! Відійшли, щоб нікому не зашкодило. О, виграші видаєте. І отак буде з кожним. Хто заводитиме оце гімно, хто буде обкрадати людей, хто буде обкрадати сім'ї. Мінти, судді, які кришують оці зали гральні, отак буде і з ними. Радикально, радикальні зміни в житті країни. І починаємо ці зміни із оцих гадюшників. Міліція, ви випитали? А чого зробили? В центрі Чернігова заборонені зали гральних автоматів. І ви не знаєте. Я знаю, ви не знаєте. А що ж ви знаєте? Де наряд? Викликайте, оформляйте. Наркота там, я чую запах гашиша, курять. Гральні автомати незаконні і так далі. І оформляйте. І там вони сидять всередині. Цей гадюшник. Гадюшник в самому центрі Чернігова.